«Картопляне царство». На столі 73-річної Анастасії Бондар картопля – головна страва. Готує її і в будень, і на свято. Цього року, каже жінка, картоплі наїмося, бо ж вродила. Вродила. О, будь ласка, подивіться, оце я той шматочок викопала, це я стільки накопала. Там вже вчора було 5 рядочків викопано. Дякувати Богу, дуже славна картоплька. Тут на горбу вона трошки менша, а там в долині то і отакі. Будемо з картопелькою. Господиня говорить, картоплі вистачить на усю сім'ю, тому купувати бульби не буде. Вибирає картоплю жінка рогачкою, жартує, що займається фітнесом. Порівнюючи врожай із минулим роком, цьогоріч, каже, картопля краща. Із 800 буде десь приблизно 50 мішків. Ну, більше-менше, то таке. Зродив Боженька, слава Богу, гріх Бога гнівити, гарний в цьому році урожай. Ми ж вирушаємо на місцевий ринок, аби дізнатись, по чим нині продають картоплю. Тут бульбою можна закупитись на декілька років вперед. Вибір великий. Найбільше на прилавках ринку картоплі з Гощанщини. Картопля 6 зараз гривні була, вона дешевша, була 4 гривні до 5, ну 4 гривні була. А так як пройшли дожди, самі знаєте, ніхто не купав, там єдиниці купало, то трошки піднялась. А зараз 5 вона падає на низ. Спочатку на ринок завозили бульбу із Херсона, проте тепер прилавки заповнені нашою, рівненською картоплею. На ринку додають, якщо ж далі дощитиме, то слід очікувати здорожчання картоплі. Картопля була дешевша, зараз чуть дорожче, бо дощі. Ну, ждемо, що погода стане, будемо копати тиждень-другий. На кінець вересня можна буде вже на зиму брати. Зараз ще рано. Тижня два треба ще на зиму, ще рано, бо мокра. Розуміють це й покупці, тож зараз люди виходять на ринок, аби купити декілька кілограмів картоплі. Ну, трошечки. Я ще зараз не цікавилася, але врожай картоплі набагато більший, кращий, ніж був торік. Цього року дуже гарна картопля, тільки що дощі йдуть. А заготовляти будемо трошки пізніше, бо зараз ще рано заготовляти. У нас ще трохи волога. Чи зникне взагалі українська картопля із прилавків ринків та скільки ж вона вартуватиме, говорили на нашому телеканалі у програмі «Топ-тема». По суб'єктах господарювання все-таки площа посадки картоплі збільшилася. Сподіваємося, що валове виробництво картоплі у 2021 році буде більше, ніж було у минулому році по суб'єктах господарювання. Ну, а тоді осінь покаже попит і пропозицію, тому що ми на окремо взятій Рівненській області не можемо вплинути на формування цінової ситуації. Втім, за інформацією Асоціації фермерів Рівненщини, найімовірніше, цього року вартість картоплі восени не перевищуватиме 10 гривень за 1 кілограм. Олеся Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.